Рік без візу. Рік тому в Україні запрацював безвізовий режим з країнами Євросоюзу. З початку його запровадження 76 тисяч жителів області отримали біометричні паспорти для виїзду за кордон. Це вдвічі більше, ніж за минулий рік, повідомила прес-секретар обласного управління Державної міграційної служби Інна Захарова. У Кропивницькому в головному управлінні міграційної служби щодня обслуговують близько сотні громадян. Ось так виглядає черга охочих оформити біометричний паспорт сьогодні. Тих, хто прийшов забрати готовий паспорт, обслуговують позачергово. Я замовила паспорт довгостроковий. Я його отримала чуть більше, ніж за місяць. Можна сказати, що місяць і десь тиждень-дві ще чекала його. Досить швидко, але коли я подавала заяву, то мені казали, що десь 3 місяці чекати. Але досить швидко зробили. І я роблю його для того, щоб поїхати, так як я студент, у мене є можливість по студентській програмі поїхати в Германію. Трошки зменшилися терміни з затримкою, зараз десь порядка до 2 місяців, це не терміновому порядку оформлюється, десь до 10 робочих днів у терміновому порядку. Тобто зменшується і щодня цей термін скорочується, я думаю, що найближчим часом ми вийдемо на ті показники, які передбачені постановою Кабінету міністрів.